Вітаю в ефірі на каналі ТВ5. Програма «День тема». Сьогодні у нас у гостях Інна Бойко, тренерка національної мережі громадської організації «Ласт Рада Україна». Вітаю. Доброго дня. Пані Інна, в період карантину проблема домашнього насильства стала дуже актуальною. Тому яка ситуація із саме дитячим насильством? Дивіться, я спеціально, коли готувалася сьогоднішнього ефіру, я знайшла цифри, і вони говорять про те, що не тільки з карантином, а взагалі ситуація з випадками домашнього насильства, вона вражає насправді, тому що за даними Національної поліції, на момент квітня, початок квітня, було вже до адміністративної відповідальності притягнуто 34 тисячі особ. Це по Україні? Так, це по Україні. Домашнє насильство – це не тільки насильство, яке вчинено конкретно над дитиною, тому що насправді це, можливо, буде сварка, бійка, якась сутичка між батьками, між дідусями, бабусями, тобто будь-яке. Воно вчиняється не тільки по відношенню до дітей, але діти, вони стають свідками і виявляється, що вони також потерпають від цього явища. А ось в чому ви вбачаєте особисто причини такої поведінки? Домашнього насильства? Якщо я буду зараз говорити про саме причини, чому так склалося, то це можна сказати, що це і виховання історично, і роль жінки, вона зменшувалася і так далі. Але не завжди насильство вчиняється саме над жінкою конкретно, якщо говорити про те, що це дружина. Тому що це може бути вчинено домашнє насильство по відношенню до будь-якого члена родини. То це можуть бути і батьки, і племінники, і тьоті з дядями, і так далі. Тобто ті, які проживають на території. Чому воно вчиняється? Може бути маса причин. Звичайно, стреси, які в нас зараз досить розповсюджені, поширені, з приводу того, що ми були замкнені в самоізоляції, було введено багато карантинних обмежень, то дійсно це стрес для будь-якої людини. І не всі люди можуть адаптуватися до того стресу. І, звичайно, це є приводом ще виникнення багатьох причин, щоб якось робити, розрядку, потребувати якоїсь виплеску енергії, емоцій негативних. І тому вчиняється так. В першу чергу страждає хто поруч. А ось ви будете проводити вебінар «Протидія та реагування на випадки насильства над дітьми». Розкажіть про нього. Так, це вебінар, він покликаний допомогти педагогам і психологам, які зараз працюють також в стресових для них умовах. Це дистанційне навчання. І якщо, коли діти ходили до школи, то їх можна було хоча б побачити і зрозуміти, що з ними відбувається, то коли діти інколи виходять тільки на зв'язок, бо не всі на нього виходять, то дуже важко зрозуміти, що відбувається з цією дитиною. І зараз дійсно завершення вже року, і стурбовані дуже вчителі саме з приводу того, як виставити оцінки, а вони зобов'язані їх виставити, як взагалі закінчити навчальний рік. І ось тут ми даємо інструменти на цьому вебінарі, як поговорити з дитиною, як зрозуміти, що в неї щось не гаразд. А саме, якщо вона потерпає від насильства і взагалі не обов'язково з точки зору батьків, бо буває ще кібербулінг, і він також зараз розповсюджений. Це не є домашнім насильством, але це різновид насильства за допомогою якраз таких вже цифрових технологій. А ось як під час дистанційного зв'язку почути та, можливо, відчути, що дитині загрожує небезпека? Це непросто, насправді, тому що, по-перше, дитина може виходити на зв'язок, може не вимикати там відеокамеру, і тому взагалі немає там зорового контакту і так далі. Але це можна почути в такому досить тривалішому діалогу, хоча б з переписки, коли дитина не хоче спілкуватися. Якась є зміна в її поведінці, тобто вона може щось там запостити, або якось негативно відповісти прямо вчителю в чаті, наприклад. Вона може звертатися до інших дітей з якимись там такими нетрадиційними проханнями, тобто яких раніше не було. Зараз є послаблення карантину, і все одно діти якось спілкуються, тобто, і можливо поспілкуватися з друзями цієї дитини, для того, щоб це почути. Але найперше – це правильний діалог, як його вибудовувати з дитиною, щоб зрозуміти, що з нею не так, і допомогти їй. В першу чергу, якщо ми говоримо про допомогу, це допомогти зрозуміти дитині, що може бути по-інакшому, що вона не одна і що їй є куди звернутися по допомогу.
А як правильно реагувати на самі ознаки домашнього насильства, будь-то дитина, будь-то інші члени родини? В першу чергу запропонувати допомогу у вигляді вислухати. Тобто, здається, да, це ж домашнє насильство, це наче є злочин. Да? І перше, яка така в нас поривання – бігти і розказувати в поліцію або ще кудись. Але розумієте, насправді, коли у вас немає навіть певних фактів, да, навіть розуміння ситуації, це робити не варто, звичайно. Тому в першу чергу треба зрозуміти, що сталося. Того, щоб зрозуміти, що сталося, важливо говорити, не оцінюючи саму дитину або тих людей, що брали в участь ті інші ситуації, якщо вона називається насильством. Так? Тому що саме говорити важливо про події і вибудовувати логічну його послідовність. Так? І найголовніше в кінці, звісно, дайте дитині контакти, допомогти зрозуміти, до кого він може звернутися, якщо ось вдома, да, тобто близькі люди таке вчиняють, і зрозуміти, що це їй допоможе в першу чергу, і навіть не буде мати ніяких наслідків, тому що діти залякані наслідками в першу чергу. Звичайно. А тут... ось до кого дитина може звернутися? Ну, в першу чергу, звичайно, до педагога, да? якщо вона йому довіряє. Ми будемо працювати в цьому проєкті навіть з дітьми, тобто друзі з друзями будуть працювати для того, щоб допомагати. Бо не завжди дорослому дитина довіряє, коли вже звичайно. Дорослий вчинив насильство. Це дуже така складна історія. Так, завжди дитині можна запропонувати зателефонувати на дитячу національну гарячу лінію, да, яку якраз таки координувала Естрада Україна, і вона її вже давно розробила, так, і вона працює. І там з дітьми поговорять анонімно, абсолютно, без названня, там імен, прізвищ, домівки, адреси і так далі. Тобто там дійсно дитина може зрозуміти, який її може бути алгоритм дій. Да? Там їй буде запропоновано вирішити ситуацію ну, в різних напрямках, так? Тобто як вона захоче. Але головне не мовчати, тому що саме мовчання самої дитини та, може призвести до жахливих наслідків, ну, одне з яких зараз це підвищення рівня самогубства в нашій країні. Розкажіть трошки про вебінар, як він буде проходити та у чому головна важливість його? Вебінар буде проходити зараз онлайн, звичайно, тому що немає ще офлайнових зустрічей. Він буде проходити на платформі Zoom для педагогів та психологів. Да? Вже всі бажаючі зареєструвалися, є, здається, ще там декілька місць. Ми не можемо охопити відразу усі, але будемо ще проводити вебінари. Вони проводяться не тільки мною, а ось у нас є ціла тренерська мережа, тобто можна підключитися до будь-якого вебінару. Слідкуйте за сторінкою ГО «Естрада Україна». І саме там ми будемо розказувати, я саме буду розказувати про те, про цей ось алгоритм дій, як, що робити вчителям або психологам для того, щоб це допомогти, да, або зробити профілактику. А як можна долучитися? Ви сказали, ще є кілька місць. Скільки взагалі ви охопили наразі педагогів? Кожен вебінар розраховано приблизно на 25 осіб. Ось це для того, щоб якісно попрацювати. Всі педагоги отримають ось такий посібничок, називається ліфлет. Він спеціально розроблений, і тут повністю прописано, да, ось цей алгоритм, про який я говорила. Тут всі рекомендації надані і так далі. Люди його отримують, педагоги, так? І ми обговоримо, розберемо кейси, які вже є, які вже існують за цей час, для того, щоб зрозуміти, як саме на практиці можна діяти і допомагати дітям. А взагалі, як часто відбуваються такі вебінари? Ну, зараз ми їх проводимо достатньо багато за ці два місяці і плануємо десь близько 200 зробити для вчителів і дітей саме. А коли саме це відбудеться? Саме це відбудеться завтра, 29 травня, о 12 годині. Якщо ще хтось хоче долучитися, то дуже просто мене знайти в Фейсбуці, звуть мене Інна Бойко. Ви можете написати мені в месенджері, я вам завтра надішлю посилання на вебінарну кімнату на платформі Zoom, і ми з вами попрацюємо, і все з'ясуємо, і отримуємо нові знання. Що ж, дякую вам за відповіді. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Інна Бойко, тренерка національної мережі громадської організації «Ла Страда Україна».